Вуличні протести спалахнули в американському місті Фергюсон з новою силою. У штаті Міссурі запроваджено надзвичайний стан. Причина протестів – відмова присяжних висунути поліцейському обвинувачення у вбивстві чорношкірого підлітка 3 місяці тому. Афроамериканці звинувачують поліцію у расизмі та жорстокості. Барак Обама закликав протестувальників до спокою, а поліцію – до стриманості. Попри це, у місті багато випадків вандалізму і мародерства. На підкріплення поліції прибули підрозділи Національної гвардії. Силовики застосовують сльозогінний газ. Затримано 30 порушників, один поліцейський поранений. Акції протесту відбуваються також у Вашингтоні, Нью-Йорку, Чикаго та Лос-Анджелесі. Наша держава побудована у першу чергу на верховенстві закону, і тому ми маємо визнати і поважати рішення колегії журі. Є американці, які з ним погоджуються, є американці, які ним глибоко розчаровані, навіть розлючені. Але я разом з батьками Майкла прошу усіх, хто протестує проти цього рішення, робити це мирно. Я сьогодні не бачу у Фергюсоні справді мирних протестів, і це розчаровує. Я не кажу, що на вулицях немає людей, які вийшли з правильних мотивів, але, на жаль, усе вийшло з-під контролю. І сказати правду, те, що я бачу сьогодні, ймовірно, найгірша ситуація за усе, що відбувалося у Фергюсоні досі.